Вашингтона «Голос Америки», програма «Час Тайм». Я Руслан Петричке. Добрий вечір. Ангела Меркель та Франсуа Оланд привезли у Москву угоду, яка, за їхніми словами, може принести мир на сході України. Вони зустрілися з Володимиром Путіним віч-навіч, без членів делегацій та будь-яких експертів, повідомили у Кремлі. Деталі угоди, яку європейські лідери узгоджували вчора у Києві, поки не оприлюднюють. З офіційних повідомлень з Києва, Берліна та Парижа можна зробити висновок, що сторони домовляються про стійкий мир між сторонами на обмін, в обмін на розширення автономії Донбасу у складі України. При цьому про федералізацію України не йдеться, переконують в адміністрації Порошенка. А віцепрезидент США сьогодні у Брюсселі, де координує з європейськими лідерами реакцію на агресивні дії Кремля. Сполучені Штати та Європа будуть діяти спільно у вирішенні української кризи, запевнив Джозеф Байден під час зустрічі з президентом Ради Євросоюзу Дональдом Туском. Утім, скоординованість дій Європи і США постійно зазнає випробувань. Найбільше це помітно у питанні надання Україні озброєння, пояснює Богдан Цюпин. Віце-президент Сполучених Штатів Джозеф Байден скористався виступом у Брюсселі, щоб вкотре затаврувати дії Росії. Україна зараз бореться за своє виживання. Росія і далі розпалює конфлікт, надсилає найманців, танки і, як ми кажемо тут у США, зелених чоловічків без нашивок, які є висококваліфікованими спецпризначенцями. Президент Путін продовжує закликати до миру, в той час як його військові просуваються українськими полями. Згадка Байдена про заклики до миру пролунали у той час, як канцлер Меркель та президент Оланд чекали у Москві на зустріч з президентом Путіним. Це час, коли США і Європа повинні стояти разом і стояти міцно. Росії не можна дозволяти перекреслювати карту Європи, бо саме це вона і робить. Американський віце-президент не торкнувся суперечливого питання, яке вирішує Вашингтон – надавати Україні смертоносну зброю чи і далі зосереджуватися на нелетальній військовій допомозі та на фінансовій підтримці Києва. Президент Ради ЄС Дональд Туск згадував про потребу єдності не менш часто. Становище в Україні погіршується з дня в день. Європейський Союз та Сполучені Штати, як близькі друзі і партнери, повинні далі стояти пліч-о-пліч, щоб узгоджувати і підтримувати тиск на Росію, допоки це буде потрібно робити. Європейці сподіваються на дипломатію і тиск санкцій. Тим часом у Вашингтоні президент Обама змушений слухати щораз гучніші заклики допомогти Україні зброєю. На конференції з питань безпеки, що розпочалася у Мюнхені, ця різниця поглядів відчутна, каже кореспондент Радіо Свобода Ростислав Хотин. В принципі, діагноз Америка і Європа ставлять приблизно однакові проблеми, як їх вирішувати. Але методи лікування, методи вирішення цього конфлікту, війни на Донбасі, трошки різняться по обидва боки Атлантики. У суботу до учасників Мюнхенської конференції, на якій США представляє державний секретар Джон Керрі, приєднається і президент України. Богдан Цюпин, «Голос Америки». А у Вашингтоні одна з найвпливовіших радників президента Обами Сюзен Райс оприлюднила у п'ятницю нову стратегію національної безпеки США. Вашингтон називає Росію загрозою для Європи та світу, яку обіцяє зупинити. США мусять бути напоготові до зміни стратегічних можливостей Росії і мають допомогти своїм друзям та союзникам протистояти російській загрозі, говориться у документі. Серед іншого, документ містить важливі пункти щодо України. Ми будемо підтримувати наших партнерів – Грузію, Молдову та Україну, щоб вони могли краще співпрацювати із США та НАТО, а також мали можливість забезпечувати свою оборону, процитувала Сюзен Райс один з пунктів стратегії національної безпеки США. Експерти трактують це як ознаку готовності адміністрації Обами надати Україні у разі необхідності захисне летальне озброєння. А українська діаспора з Вашингтона, штатів Нью-Джерсі, Іллінойсу та інших провела під Білим домом чергову акцію на підтримку України. Активісти закликали уряд США запровадити закон
про підтримку свободи в Україні, надати Києву захисну зброю та іншу підтримку. Демонстранти також нагадали Бараку Обамі, що Київ виконав свою частину Будапештського меморандуму та позбувся ядерної зброї. Тепер США повинні виконати свої зобов'язання та захистити територіальну цілісність України. Ми зібралися і приїхали сюди, бо насправді це дуже важливо. І основна річ, якою ми повинні триматися, це дотримання Будапештського меморандуму. Ті, хто зараз захищає цілісність України, вони, власне, захищають не тільки власну країну, але вони захищають той світовий порядок, який було створено після Другої світової війни. Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. У Вашингтоні закінчилися події, пов'язані з молитовним сніданком. Цього року у заходах брав участь глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Про свою місію у Вашингтоні патріарх розповів Ярині Матвійчук. До Сполучених Штатів глава Української православної церкви Київського патріархату приїхав з лобійською місією. Філарет розповідає, що у Києві представники української влади та військові генерали попросили його переконати американську владу надати Україні оборонну зброю для захисту своєї країни. Ви гарантували нам недоторканність території? Гарантували. Допоможіть нам, щоб наша територія залишилась цілісною. Патріарх Філарет закликає американського президента закріпити справами ті християнські і демократичні цінності, які сповідуються у Сполучених Штатах. Сьогодні на молитовному сніданку багато говорили про допомогу бідним, калікам, біженцям. Говорили. І всі ми згідні, бо це виявлення християнської любові. А якщо ми сприяємо тому, щоб біженці були, щоб люди страждали, то наші слова, що ми хочемо допомагати, пусті. Вони користі не приносять, тому що це слова, які не підкріпляються ділом. А треба підкріпити ділом. Патріарх не бачить протиріччя між поняттями «церква» та «зброя». Він розповідає про ікони, де зображені святі зі зброєю, як-то архангел Михаїл зі списом чи мечем. Інше питання – хто і з якою метою цю зброю використовує. У грудні минулого року Київський патріархат позбавив права проводити богослужіння єпископу Ужгородському та Закарпатському Кирилу за те, що той, перебуваючи в зоні АТО, взяв до рук зброю. Зброя сама по собі нейтральна. Вона може застосовуватися для добра, а може застосовуватися і для зла, для агресії. От апостол Павло каже, що влада носить меч. Для чого вона носить меч? Для захисту добра і для покарання зла. Ми просимо для того, щоб захистити свою територію, захистити свій народ, щоб він не страждав. Глава церкви впевнений, якби Українська православна церква Київського патріархату була визнана Константинополем, війни б в Україні не було. Якщо б Вселенський патріарх визнав Київський патріархат автокефальною церквою, то це б відкрило б двері для духовенства і єпископату Московського патріархату в Україні до об'єднання в одну незалежну від Москви церкву. Якби в Україні була українська церква окрема від російської, оцього б цього не було. Чому б не було? А тому що ми б виховали людей віруючих в любові до своєї батьківщини. А Московський патріархат виховує своїх віруючих в єдності з Москвою. Патріарх Філарет також наголошує на важливості гуманітарної та фінансової допомоги для України. Це питання він піднімав під час зустрічей з американськими законодавцями. Ірина Матвійчук, «Голос Америки».
Гостем студії ми сьогодні запросили ще одного учасника молитовного сніданку з Бараком Обамою, народного депутата України, члена Комітету з питань податкової та митної політики Тетяну Острікову. Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Добрий вечір. Податкова реформа – одна з головних потреб, які є сьогодні в Україні, одна з головних вимог міжнародних донорів, які обіцяють навзамін підтримку свою. Чи можна сказати, що як працює нововведення, які ввели з нового року? Коли ми говоримо про податкову реформу, перш за все, ми маємо на увазі ті зміни до податкового кодексу, які були проголосовані парламентом в ніч 28 грудня попереднього року. Ми говоримо про введення так званих ПДВ-рахунків. Слід зазначити, що вдалося досягти певного компромісу з Міністерством фінансів, робочій групі народних депутатів і домовитися про тестовий режим застосування цих ПДВ-рахунків до 1 липня поточного року. Для чого це було зроблено? Для того, щоб ми подивилися, чи програмно податкова інспекція справляється з тими питаннями, які виникають при тотальній реєстрації кожної податкової накладної. Слід зазначити також про те, що не була в повному обсязі проведена інформаційна політика в цьому напрямку. І ці зміни виявилися раптовими і неочікуваними для бізнесу. Тому домовленість між народними депутатами і робочою групою з Міністерства фінансів полягала саме в тестовому режимі запровадження електронного адміністрування ПДВ. Чому це потрібно? Безумовно, ми знаємо, що ПДВ є найкорумпованішим і податком, в якому є різні шахрайські схеми, і які дають можливість уникати оподаткування. Тому, безумовно, якщо ці ПДВ-рахунки в тестовому режимі покажуть нам, що ми подолали таким чином фіктивний ПДВ, схемний ПДВ, то тоді за окремим звітом перед парламентом ми будемо приймати рішення про впровадження електронного адміністрування в ПДВ вже в повному обсязі. Коли ви будете бачити результати цих змін? Ми сподіваємось на те, що, по-перше, тотальна реєстрація в електронному вигляді податкових накладних запроваджена з 1 лютого 2015 року. Ми подивимося, як це працюватиме в першому кварталі. Ми запросимо до себе на комітет, а я є членом комітету податкової митної політики, голову Державної фіскальної служби, міністра фінансів або його відповідних заступників і заслухаємо інформацію про стан справ в цьому питанні. І після цього будемо вирішувати питання про запровадження електронного адміністрування ПДВ в повному обсязі. Однією з таких важливих змін до оподаткування в Україні стало введення податку на нерухомість. Це також один з способів виведення, можливо, легалізації певних маєтків заможних громадян. А також це впливає на всіх інших, у кого є квартири чи земельні ділянки. Як працює ці зміни? Як бачите результат цих змін на звичайних людей? Ви знаєте, ми, народні депутати і члени комітету, отримуємо дуже багато критики з приводу цього податку. Але, по-перше, давайте говорити про те, що ми вперше запровадили в Україні оподаткування комерційної нерухомості. Невже власники бізнес-центрів, торгових центрів, які отримують орендну плату і заробляють на цьому гроші, не повинні платити місцевий податок до місцевого бюджету, який піде на розвиток місцевої громади? Друге, треба розуміти, що податок на майно і, зокрема, на нерухоме майно є основою бюджетів місцевих. І це є частиною тієї реформи з децентралізації влади і надання місцевим громадам реальних фінансових повноважень розпорядження цими коштами. Тому і саме тут важливо зазначити, що саме тому місцевим громадам надано право встановлювати пільги, оскільки тільки вони знають реальні потреби громадян і стан їхнього життя, благополуччя і так далі. У нас буквально 30 секунд. Чи мають інструменти місцеві громади, щоб стягувати ці місцеві податки з нерухомості, з бізнесів? Адміністрування дуже просте. Ви маєте правовстановчий документ, ви дивитесь, яка там площа, віднімаєте неоподатковану площу і, відповідно, отримаєте квитанцію від податкової. Це вам не потрібно буде для цього йти, вчиняти якісь зайві кроки. Ви отримаєте платіжку, в якій буде визначена та сума, яку ви повинні сплатити, з урахуванням тих пільг, які кожна місцева громада визначить окремим своїм рішенням. Дуже дякую, що прояснили ці зміни до податкового кодексу. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» була Тетяна Острікова, народний депутат України.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре, гарних вам вихідних.